Що ви знаєте про HTML? Не популярно. Ну, у него плеер лучше, чем Flash Player. Как? Чё? Плеер лучше, чем Flash Player. Плеер HTML 5 лучше, чем Flash Player, да. Это вот важное подтверждение. Оно очень характеризует, собственно, HTML 5. Вот. Ну, раз мы уже упомянули Flash Player, Flash вообще, знаете, как вообще все начиналось? Ну, не то, что прям начиналось, но был такой характерный скандал в IT, связанный с появлением, повязанный с появой HTML 5. Стив Джобс ще в свій час, коли випустили вони тач-пристрої свої, в тому числі iPhone, от, вони заявили, у нас флеш не буде роботи. І для користувачів того часу це був просто нонсенс. Тому що на флеш було запілено дуже багато крутих речей. В тому числі YouTube повністю працював на флеш. Мені здається, він і зараз на флеш. Повністю на HTML5. А як же вони зберігають відео, чи не поточно? Фішка в чому була? Що таке, чим був флеш? Флеш — це така програмка, яка вбудовується в браузер. Вона по мережі гуляє у вигляді бітиків. Тобто це не текст. Це програма. Знаєте, програми компілюються. Тобто це вже відкомпільована, ну, для машини, там, bytecode, певна програма, флеш, яка може програватися флеш-плеєром, тобто спеціальним плагіном, який вбудовується в браузер. Але флеш давав того, чого не давав HTML в багатьох речах. Наприклад, робота з мультимедіа, робота з відео, програвати відео, от, з аудіо, робота з графікою, всякі там ігрушки, там, всякі інтересні штучки, всякі анімації. Це було просто прекрасно флеш. Просто суперово. Adobe в свій час купив це, не вони видумали флеш, вони його придбали, потім розвивали. От. Ну, він і зараз існує, він є важливою частиною інтернету, але зовсім не такою, як було колись. Так от, в той час, коли ось без флешу неможливо було собі уявити інтернет, Стів Джобс заявляє, та ні, у нас не буде флеша. Він же ж садить батарейку. Тобто, це був такий привід, типу флеш садить батарейку, а у нас, ми ж на конференції сказали, що у нас там 10 часов є, що тоді що. Ну, в цьому є частина правди. Треба також сказати, що в цьому є не тільки ця причина. Тому що Apple придумали прикольну штуку, придумали App Store, теж невідана річ в своє время. Якесь приложення закачувати з інтернету, як там? А як же CD-ROM? Видите, вы уже и не знаете, что такое CD-ROM и там, и все такое. Ты же едешь на Петровку и покупаешь за 5 гривен любое программное обеспечение. Пираты, вот пираты, а? Ну, неможливо было уявити цю річ, але App Store — це крута ідея. Тобто, коли ми програмне забезпечення, користувач він закачує з певного там такого хабу, там App Store. І що ж це виходить? У нас є App Store, а тут є флеш, на якому всі приложення мимо App Store, виходить, можна пройти. Понимаете? Тобто тобі не треба App Store, щоб поймати якусь класну програмку займати на своєму телефончику. Тобто от вся ця крута функціональність, анімація, всі ці фічі, виходить, і без App Store можна отримати. Тобто тут була економіка теж определенна, економічний вигляд економічний. Ну, тим не менее, ребята похоронили флеш дуже успішно. Реально. Тобто сьогодні можна сказати, що флеш умер. Він хоча там трошки ще є, але не так. І флеш, його, звичайно, не Стів Джобс поховав, але HTML 5. Але ось це був такий, ну, цікавий приклад. І Стів Джобс, і Apple прискорили ті похорони, собственно, флеш. От, тобто, чому? Чому врешті-решт флеш був обречен і чому
все-таки, чим HTML5 заміняє Flash? По-перше, ось з розвитком інтернету, з розвитком пропускної здатності мережі, коли все більше і більше інформації може проходити по каналам, і користувач може їх отримати, ось ця ідея там переглядати відео, аудіо, все це з'явилися ці можливості, вже попит на це був, а HTML не був готовий до цього. Не міг представити це, цей мультимедіа-контент. От, тому HTML5 вже поставили за мету, окей, у нас з'явиться тех-відео, який буде таки відображати відеоплеєр прямо вбудований в браузер. Браузер буде отримати вже будь-які не програми, а будь-які відеоконтент. Цей відеоконтент повинен програватися прямо в браузері, без жодних плагінів. Це повинна бути частина просто HTML. І це є. Це один із нових тегів, які вже є в HTML5. Аудіо. Тобто колись неможливо було без флеша програти музику. От. Ось чому в HTML5 з'явився аудіо. Далі йде. Якось ці круті штучки анімації зробити. Не було можливості, по суті, ну там в певній мірі, ні, ну по суті не було можливості в HTML5 зробити ось таку інтерактивну, супер таку двомірну анімацію. Сьогодні у нас є тех Canvas, Holst. Ну, такий елемент є в десктопних системах програмування, це коли на вікні у вас є певна область, яку ви можете малювати. Коли ви відкриваєте ілюстратор, ви там рисуєте чогось. Це і є робота з цим холстом. Тобто там хтось це програмував. Ось сьогодні з'явилася можливість програмувати це прямо в браузері. Вбудовуючи це як частина HTML, ви можете проводити там лінієчки, все там, робити от ці речі, те, що раніше можна було тільки в флеші робити. Тому сьогодні на HTML5 ви можете побачити круту графіку. Можете навіть приклади Canvas, загуглити Canvas і HTML5 і отримати там якусь просто феєричну анімацію. І це просто JavaScript і просто HTML без всякого флешу. Чому ці речі перемогли флеш? Тому що флеш все-таки, як я казав про Facebook, це проприєтарна річ. Це закрите, це чорний ящик. Флеш по мережі йде як скомпільований формат. Це технологія, яка... Це закрита технологія. В свою чергу, чим є HTML? Ви відкриваєте будь-яку веб-сторінку, переглянути код, це відкритий формат. Ви повністю JavaScript, все, що вам написано, все доступно для вас. Ви можете все це переглядати. Це відкритий формат. HTML, гіпертекст, це відкрита штука, в принципі. Він так працює, тому специфікація відкрита, всі її можуть реалізувати. Flash – це проприєтарна, це комерційна, закрита технологія. От, тому, звичайно, перемогли ось ці речі. Хоча в свій час флеш зіграв прекрасну роль в розвитку інтернету. І ось чому в HTML5, власне, з'явилися всі ці реалізації. От, тому, коли ви говорите HTML5, ось таке якесь непонятне слово, що воно означає. Так ось що воно означає. Це поява деяких таких технологічних рішень, які раніше в HTML були недоступні. Серед таких рішень це, наприклад, WebForms. І це я хочу, щоб ви в своїй лабі також мені продемонстрували. WebForms 2.0, як вони його назвали. Це також частина всього цього концепту великого. Тобто це можливість мати більш зручні елементи введення даних на формах. І сьогодні ви всі, власне, цим користуєтесь. Колись так не було. Тобто, ти, наприклад, хочеш на формі отримати поле, в яке людина буде вводити свій вік. Ну, вік – це що? Який формат повинен бути? Числовий. Числовий формат. От. Але раніше людина могла писати все, що угодно.
це контролювати. Так, тобі треба було програмувати JavaScript, перевіряти, який символ ввів користувач, якщо цей символ не число, то його не пускати, цей символ вводити і так далі. Сьогодні просто ти пишеш input type number, якщо я там нічого не напутав, ну і так. От. І все. І у тебе поле, в яке користувач не зможе вже вводити всяку лажу. І тут навіть якийсь спінер з'явиться. Можна буде листати, там, вверх, вниз, більше, менше. Ну, це зручно. Це веб-розробнику облегшує життя. Серед таких речей є введення дати. Це взагалі прикольна річ. Ну, тут дата в якому-то форматі, да? Тоже випадаюча така штучка. І що? Ти клікаєш сюди, що тобі подається? Такий прекрасний календар. І ти можеш листати туди-сюди. Ось так внутрі, всередині браузерне рішення для вибору дати. Ну це прекрасно, тому що раніше треба було також робити JavaScript і все це малювати власноруч. Програмувати цей календар. Або навіть, ви ж вже дизайнери, навіть колір є. О, тобто ти можеш створити поле, яке буде представляти вибір кольору. О, ти клікаєш, і у тебе підтягується системний інструмент вибору кольору. Тобто там оце коло там, чи ще щось, в залежності від операційної системи, тобі система дозволить навіть вибрати колір. Ну прикольно, реально. Тобто всі моменти спрощують життя веб-розробника. О, серед елементів є також там введення там, імейлу, наприклад, там. Ну, інших речей, де на стороні браузера, самим браузером вже контролюється правильність введення. І це прикольна річ. WebForms 2.0, і я хочу, щоб ви також у цій лабі з формочками пограли. Ви ж зараз програмуєте в консолі, правильно? У вас консольне ж програмування, у вас ніяких нету візерів. Ви так, ну, вам так скучно, так, а чого ми тупо програмуємо, масиви, чим ми. Надо, все ви правильно делаете, вот. Ну, это вам будет такая отдушина чуть-чуть заглянуть в мир визуального программирования. Поки що програмувати не будемо, але форми помалюємо. Форми введення даних, елементи введення даних. Ось ви мені представите. Це буде і для вас цікаво також. Потім серед прикольних речей HTML5, це drag and drop, наприклад, технологія реалізована, да? Потягнути і вставити. Ось, це вже частина HTML стала, це класно. Ну, тобто в JavaScript там можна працювати ці події. Потім з'явилася ціла купа нових тегів. Ціла купа нових тегів. А некоторі теги, вони просто все, їх похоронили теж. Вот. Кстати, я вас спросив за тег-фонд или нет? Нет. Ви знаєте тег-фонд? Його вже хочемо. Хто знає тег-фонд? Ти після цієї лекції повинен на ньому забути. Я шучу і говорю, як перевірити, що чоловік знає HTML. Ти спрашиваєш його, знаєш тег-фонд? Якщо він знає, значить на HTML не знає. Тобто, коли не було CSS, потрібно було якось оформляти. Тому, якщо ви знайдете навчальні матеріали, там вас будуть вчити фонд вставляти, одразу швидко зжигайте цей сайт і просто хахните его, уничтожить. Он центр, такой тег был, центровал, для центрования элемента. Удобный тег, забудьте о нем. А з'явилися нові купа, окрім аудіо, відео, ще такі теги, як, наприклад, нав, навігейшн. Тобто з'явилися теги, які керують смислом. Знаєте, слово таке – семантика. Чули таке слово? Що воно означає? Смисл. Смисл. З грецької, по-моєму. От. Тому, коли ви чуєте семантичні технології, семантичні теги, семантична розмітка, це означає смислова. Передати, надати смисл тому кусочку текста, який ти оформлюєш. Тому навігейшн, коли в браузері, це просто елемент, але ти вже сповіщаєш парсеру, якомусь гуглу там, ти сповіщаєш, що це навігаційна частина по сторінку. А це, наприклад, артикл.
є і такий текст. Це смислова, тут от стаття буде представлена. А це там футер. Такий текст з'явився. А це просто ось просто частина для оформлення футера. Ну, тобто це такі смислові речі, які допомагають вже не людині. Людині від цього взагалі фіолетово, який у вас там текст. А це вже машинам, які аналізують, ботам, які аналізують вашу сторінку, зрозуміти, що в ній головне, що другорядне, як її реджувати в результатах пошуку і так далі. Це також корисні теми. Серед також, ну тепер давайте пройдемось, основні теги, запишіть собі. Основні теги, але я зараз перейду до лекції, яку я кажу 5 хвилин про HTML. От ось вони ці 5 хвилин, ми до них вийшли і все. От ви знаєте HTML, якщо ви знаєте відповідь на одне запитання. Що таке блочний елемент, що таке рядковий елемент? Хто знає, що таке блочний елемент? Div. Div. А от, ну от, що робить його блочним? Заповняє. Він заповняє всю ширину, в нього можна вставляти елементи. Угу. Він ще якось там стоїть. До всіх дочинів. Ну, а це стосується всіх тегів, в принципі. Ну, це правильно, але це стосується всіх тегів. Але, ну, заповнює всю доступну ширину. Ось це основне, що вам треба знати. От, тому, коли ви знаєте відповідь на те, що таке блочний елемент, що таке рядковий елемент, можемо тоді вважати, що ти знаєш HTML. Якщо ти не знаєш відповіді, і ще й знаєш, що таке тег-фонд, то ти не знаєш таке HTML. І так, поїхали. Блочні елементи. Запишіть собі особливості. Блочні. Його характеристики. Займає всю доступну ширину. Як ви сказали. Займає всю доступну ширину. Друге. Відокремлюється переносами рядків. На початку і на кінці. Відокремлюється переносами рядків. Я хочу пояснити це правило, щоб було зрозуміло. Тобто, якщо у тебе є текст якийсь, рядок іде, і ти вставляєш собі блочний елемент, то при відображенні відбудеться, і тут, наприклад, то при відображенні по цьому правилу, що відбудеться? Перенос рядка ось тут, і перенос рядка ось тут. Тобто відобразиться ось так. І потім вже піде рядок. Зрозуміло, що значить це правило? Відділяється переносами рядків. Перед ним і після нього. Це дуже важливе правило. Воно, якщо ви знаєте всі принципи, ви не будете дивуватися, чого так воно зображається. Третє. В нього можна вкладати будь-які елементи. Як ви вже сказали. В нього можна вкладати будь-які елементи. Окей. Да, мне пример привели ребята из ТВ хороший. Блочный элемент это как шкаф. В шкаф можно, например, тумбочку спрятать. Это тупо, конечно, но можно. Можно шмотки положить. Рядковый элемент это шмотки. Шмотку уже точно шкаф не спрятать. Это простое правило, пусть вам поможет понимать разницу. Рядковые элементы. Рядковые. Еще по-иншему они называются inline. То есть вбудовываются в рядок. Еще по-иншему вбудованы. Inline элементы. Рядковые. Окей. Поехали, их особенности. Ширина. Береться по контенту. Ширина по контенту. Ну, ви можете скільки хочете в CSS задавати ширину рядковому елементу. Вона буде по контенту. Ви не можете задати ширину рядковому елементу. Вона автоматично береться. Якщо у вас є ось таке слово, то воно таким і буде. Така і буде його ширина.
Далі. Вбудовуються в рядок. Тобто вони не виділяються переносом до рядків, вони просто вбудовуються в рядок. В них можна вкладати тільки рядкові елементи. Ну, текст, тому числі. В них можна вкладати тільки рядкові елементи. Тобто буде неправильно шкаф заворачувати в свікер, хорошо? Не треба такого робити, типа там. Який ви рядковий елемент знаєте? Б. Вам хорошо. Б, він теж такий, типа, на всіх правах. Ну, є такий Б. І потім вставляєте H1, наприклад. Потім Б закінчується. Тобто так нельзя делать. Это ви завернули. Шкаф в одеяло. То есть рядкові елементи всередині площадку. Окей. Значить, ви повинні дуже чітко це правило запам'ятати. Ось це ваше знання HTML. Від цього відштовхується вся верстка, від цього простого правила. Площі рядкові елементи. На цьому побудовано все інше. Тепер давайте перелічимо. Які є площі елементи? Значить, я вже написав H1. H1, H2. В общем, заголовочки. Заголовки всіх видів насправді є блочними елементами. І це, до речі, не очевидно. Ви коли вставляєте, ну тобі здається, як він хіба займає всю доступну ширину, але якщо ви дасте йому бекграунд, ви побачите, що ваш заголовочок насправді займає всю доступну ширину. І відокремлюється рядками, все працює. Далі, що у нас ще є? Ну, давайте семантичні спочатку, так говорити, смислові. Абзац. П. Потім УЛ або ОЛ. Знаєте таких звірян? Список. УЛ – маркований список, ОЛ – нумерований список. Елементи списку, якими позначаються П? List item, LE. І в цьому випадку, тому ви вставляєте UL, в ньому багато LE, відкриваючися, закриваючися, і у вас вийде вийде ось такий список. Це блочні елементи. Тепер, окей. Універсальний блочний елемент, який? Div. Тобто він не семантичний. Він просто один абстрактний, він не передає смислу жодного, але ми його можемо використовувати, щоб наші блоки на сторінці якось розпалагали. Тому по можливості, де можна використовувати семантичні, використовуємо семантичні. А там, де елементи верстки, ми використовуємо просто універсальний div. Просто от базовий блочний елемент. Він веде себе як блочний. Більше жодних характеристик немає. Поїхали сюди. Рядкові, які ви знаєте? Span. Хорошо, span – це от здесь. Це також не семантичний, це універсальний рядковий елемент. Span. Не передає жодного смислу, але веде себе як рядковий елемент, тому для деяких візуального оформлення його ми можемо сміливо використовувати. Але якщо є можливість використати семантичний елемент, смисловий, краще користуватися. По можливості смисловим. Далі. Які ще рядкові є? Давайте самий главний елемент HTML. А. Це рядковий елемент. А рядковий елемент. Посилання. Потім семантичне акцентування тексту. Strong. Це типа B. Жирним текстом. Колись, поки стронг не з'явився, був тільки Б, виділення тексту жирним. А стронг вважається це смисловий. А Б не смисловий, але виглядає так. Є М і італік. Емфасайз – це курсив буде, або італік. Ну,
Передбачається, що ми можемо строк EM виділити в CSS якось інакше, що вони там іншим кольором будуть, ще там, не обов'язково жирний і курсивний. Але вони акцентують текст. Ну, але, коротше. Ну, для SEO ці ребята дуже важливі. Для просування сайту. Як і для, як і тут. Як і тайтл. Ми про це поговоримо ще. А, Strong, EM, ну, кого ще назвати? Да, я люблю вопроси давати потім. Image. Image. Це рядковий чи було? Рядковий. Уверен? Правильно. Це рядковий. І прекрасна демонстрація, це коли у вас є рядочок. Вот тут шоу. Тут ви вставляєте картинку. І що ви получаєте? Ви получаєте? Що таке? Добре. Красиво так получається. Це перший визов HTML верстальщика. Так, ну що таке? Ну що так уродське зробили? Вот. Поэтому, а на самом деле IMG ведет себя, веде себе як рядковий елемент. Він вбудовується в рядок. Ну, і він не відділяється переносами, тому ось так і виглядає. А висота рядка, вона вже автоматична по контенту також. О, тому IMG. Это вот такие, на ты это видишь, у тебя сразу рождается такая потребность изучать CSS. С этим как-то порешать. Вот. Потом EBR, звичайно, перенос рядка. Також не семантичний перенос. P – це семантична абзаця. D – це так. Перенесення просто. Окей, це основне, що треба знати про теги. Тепер, ну, ви ж как би теги знаєте, який сама, правильно? Ну, тут, ну, как би, ви ж вроде чого здавали, поэтому на примере, на прикладі форми, тому що я хочу, щоб ви мені продемонстрували форму також в цій лабораторії. На прикладі форми давайте зобразимо. Наприклад, ми починаємо якусь форму, тобто там елементи будуть йти, і тут input – це елемент введення користувацьких даних. Потім у тегів є атрибути. Тобто є ім'я тега, input – це ім'я. Type – це атрибут тега. Атрибути задаються через дорівнення, які в лапках. Одинарних чи подвійних, неважливо. Це, звичайно, буде однорядкове поле. Наприклад, задамо ще йому атрибут value. Там, блін, є такий там. Все, так закрило. От, що ми в результаті цього отримаємо? Ми отримаємо ось таке поле. І там буде написано hey. То value йде ось туди, в значення поля. Type. Тут ще name є атрибут, якщо опрацьовувати. Ми поки що не програмуємо, тому name не так важливо. Але просто ідея, що тег є ім'я, є атрибут. Тег може закриватися або може не закриватися в HTML. В XHTML кожен тег повинен закриватися. Тому якби ми були в XHTML, нам би треба було писати ось так. Це теж не буде, також не буде помилкою. Якщо ви будете зустрічати подібні речі, це означає, що текст, що ми тег цей закрили, щоб не писати знову ось так, input. Це скорочений запис тега, який відкривається і закривається прямо ось тут на місці. Тому якщо ви будете такі речі зустрічати, там не пугайтеся, це теж нормально. Але HTML5 дозволяє і без цього. От. Значить, що я хочу? Я хочу, щоб ви мені продемонстрували ще всякі там інші варіанти у стилі WebForms 2.0, це буде також ваша така роботка маленька по HTML. От, і що я ще хотів би вам сказати? Добре, я думаю, що на цьому ми якраз зупиняємось. Значить, ваше завдання на лабораторну роботу.
поки що пограємось з HTML. Значить, створіть мені декілька. Це банальна робота, ви, наверное, вже делали такое 100 раз, вообще очень скучно і все такое. Ну, сделайте это как-то весело. Значить, продемонструвати роботу з HTML. Це створити декілька HTML-файлів, пов'язати їх посиланнями. Вот. Серед продемонструвати блочні рядкові елементи, тобто всі, що ми там записали, картинки, от, всякі там. От, звичайно, у вас буде правильний чарсет, у вас буде правильна структура документа, у вас тут буде все чого. І на одній із сторінок продемонструвати різноманіття елементів введення даних. Тобто це і number, і password, і color, і date, і комбо-бокс. Комбо-бокс, знаєте, що таке? Випадаючий список по-нормальному. Ви вибираєте там елементи. І чек-бокси. Це галочки. Радіо-бокси. Це вибор, один вибор із нескольких. От. Продемонструйте, помалюйте, це те, що ви будете дуже скоро програмувати, і це буде якраз для вас цікаво, і в рамках HTML заодно розберетесь з формою. Все ваше завдання, все на сьогодні. Все, дякую.